Маленька паверстанція. Дуже крута паверстанція, скажу я вам, бо в неї є такі функції таких дуже великих брендів, дуже великих, скажімо так, моделей. І це ж вже такий не бренд третього рівня, один з топових брендів у виробництві паверстанцій. Це All Powers. Ось, будь ласка, Volex P300. В них нова лінійка цих паверстанцій саме серії Volex портативних. І це в нас 200, тут навіть написано 256 Вт-годин. Це невеличка, але це не вся ємність, можна трохи розширити. Це 300 Вт потужності з розеткою 220, при тому, що тут 600 Вт пікова і правильна синусоїда. Це дуже важливо. При цьому всьому Давайте відразу піду і покажу одну з основних її фішок – це джерело безперебойного живлення. Дивіться, по режиму UPS. Тут все зовсім цікаво, бо показую. Вона зараз показує не 268 Вт, а вона показує більше на вхід. Чому? Бо вона бере на зарядку і плюс робить проброс на телевізор. Вона зараз працює наскрізь, тобто вона заряджає з потужністю, але може брати із мережі більше для того, щоб забезпечити ваш пристрій саме додатковим живленням. Тобто в неї є прямий проброс, і це неймовірно круто. А тепер давайте так, ми з вами спробуємо відразу. Я його вже пробував, чи вимкнеться цей телевізор, чи ні. Чи буде блимати, перемикатися. Давайте вимикаємо. Оп, 0. Бачимо, телевізор блимнув? Ні. Це перевірка на Давайте вмикаємо. Він увімкнувся. І чекаємо, він зараз набере потужність для заряджання. Ну що, UPS працює. Переходимо далі. Побачили? А це дуже круто для станцій такого формату. Бо в мене була, наприклад, колись я робив огляд на All Powers S200, і вона була чиста літієва, а це літій-залізофосфатна маленька паверстанція. І ця літій-залізофосфатна паверстанція має і функцію UPS, так, і може заряджатися від сонечка, бо в неї є XT60 екстендер. Давайте подивимось відразу. Є 220 вольт, ми зараз ще протестуємо зарядку. Є в нас, бачите, розетка 220, кнопки живлення, кнопка управління AC, кнопка управління DC, є навіть додаток і є ось такі USB 2.0, USB 3.0, це мається на увазі Type-C і Type-A. І є ось такий DC на 12 вольт, 10 ампер, саме 120 Вт, при тому, що USB-C дає 100 Вт живлення. При зарядці від сонечка вона може брати 110 Вт, при тому, що вона повністю може заряджатися за 1 годину, це дуже важливо. І давайте так, перед тим, як перейти далі і поговорити, як де і що під'єднати, як розширити, які в неї фактичні характеристики потужності, ми з вами підпишемось, натиснемо дзвоник у опису під цим відео, посилання і на цю, і на інші паверстанції, ще й промокоди, бо я завжди вам дарую знижечку. І зараз переходимо, подивимося, що заявляє виробник, а потім подивимось на фактично, що ж вона може. Портативна станція Volex P300 на 256 Вт-годин. Для мене це саме цікавий варіант для роутерів, там, ТВ-боксів, якоїсь дрібної техніки і для ноутбуків, для якихось дуже невибагливих комп'ютерів також підходить, бо є UPS. Давайте так, ємність і потужність 256 Вт-годин, потужність 300 Вт, 600 Вт пікова. Він не підходить для холодильників і, скоріш за все, для нормальних котлів також не підійде, бо піковий струм, пікова потужність дуже мала саме для запуску, наприклад, тих самих насосів. Та й наскільки вистачить 256 Вт-годин. Швидка зарядка за 1 годину від 0 до 100 – 300 Вт. 4 способи зарядки. AC, сонячна батарейка, автомобільний прикурювач, AC плюс сонячна. Тут в нас літій-залізофосфатна чесна батарея, понад 4000 циклів заряду до 80% деградації. Є підтримка UPS, як ми бачимо, 20 мілісекунд заявлено, компактний, портативний. Відразу кажу, можна замовляти
в Україну через український сайт. Доставка буде з Польщі, з Європи, але вам не потрібно нічого робити. Тобто ви можете тут використовувати промокод Технозон, вона коштує 11499, це вже порахована доставка. Якщо ми, бачите, додати в кошик і оформити замовлення, і використаємо промокод Технозон, то в нас вона буде коштувати 9000. Ну тут у нас дискаунт є, базовий дискаунт. Вона буде коштувати 9199, по-перше. Посилання опису під цим відео, на промокод також є посилання. В Європі, якщо ви хочете доставляти через NP Shopping, то ви можете її замовити за 175 євро, але у NP Shopping ви повинні будете в особистий кабінет додавати її власноруч. Чи з сайту саме німецького, якщо хочете через Німеччину, просто-напросто замовляєте через Німеччину. Може у вас там знайомі є. Давайте додати до кошика. Ой, тут треба видалити R1500 Lite, я замовляв. До речі, бачите, замовляв і мені дійшов. Ось, будь ласка, All Powers R1500 Lite мені доходило, я вже замовляв. Натискаємо оформити замовлення і подивимось, чи працює тут промокодик Технозон. Тут працює. В мене він вже є, і ви отримаєте 17,50 знижечку. Це буде вам знижка на доставку. Доставку, якщо ви оплачуєте з європейського сайту самі. Будь ласка, вбиваєте Технозон, натискаєте Apply, і у вас буде 17,50. Також і на німецькому сайті промокод Технозон також працює. Що ще заявляє нам виробник по цьому, скажімо так, маленькому павербанку з розеткою? UPS-підтримка, 4000 циклів заряду. Є додаток, але додаток, я вам чесно скажу, All Powers, він такий собі. Від сонячної панельки 110 Вт максимально бере, 300 Вт AC і бере 110 Вт через автівку, через 12 вольт. У самому додатку ми зараз подивимось і режим UPS. А більш нам дуже зручно, що ти можеш взяти її з собою і носити. Я, до речі, з собою кидаю таку автівку і ношу з собою, вожу з собою. Є порівняння навіть S300+, S200+, тут відрізняється тим, що у Volix P300, до речі, зараз я вам скажу, тут в нас чиста синусоїда, на відміну від P200. Давайте я відкрию. Ось, S200, вибачаюсь. На відміну від S200, тут чиста синусоїда. В S200 чистої синусоїди немає, там було 154 Вт-години. А тут 256 Вт-годин, і вона коштує не 11499, а за моїм посиланням, я перейшов, при тому, що ви будете купувати, вона буде коштувати 9199. Якщо буде коштувати не 9199, використовуйте промокод Технозон. І відразу попереджаю, для того, щоб замовляти, не треба замовляти з сонячною панелью. З сонячною панелью буде йти днів 20. Тому, будь ласочка, робіть для себе сноску на те, що купувати її потрібно окремо від сонячної панелі. Вона повинна бути сама, ніяких бандлів. Тут є пропозиції сонячної панелі, ми не беремо, бо наша митниця трохи шаленіє. І буде вона йти днів 20 робочих. А так вона до 10 робочих днів спокійнесенько приходить. Давайте перейдемо, вже її трохи потестуємо. Ну що, побачили? Давайте зараз поділюсь з вами секретом. Як же ж розширити ємність? Трохи. Це одна з тих таких недокументованих можливостей. Вам потрібен додатковий акумулятор, наприклад, літій залізофосфатний, звичайний акумулятор. І просто-напросто ось такий перехідничок, крокодильчики на XT60. Ви увімкнули, закинули на акум, і спокійно 110 Вт вона буде брати з акума і постійно заряджати. Тобто, так, це малопотужна паверстанція, і вона не підходить, наприклад, для холодильника. Відразу кажу, для газових котлів я не раджу її купувати. Це паверстанція, наприклад, для ноутбуків, для зарядки мобільних пристроїв, для планшетів, для комп'ютерів. Не дуже великої потужності, бо потужність 300 Вт регулярна. І ви самі повинні це розуміти. При тому, що акумулятор, звісно ж, прийдеться заряджати окремо. Сонячну панельку, будь ласка, заряджайте скільки хочете. Тепер далі. В нас є наступний кейс. Ми зараз з вами подивимось на додаток. У нас є ось таке інформаційне табло. Тут є 62% зараз, це в нас залишок, в нас є output, input, так, в нас є, бачите, Bluetooth увімкнений. До речі, щоб увімкнути Bluetooth, затискаємо на 3 секунди оцю кнопку DC-шку. Увімкнули, вимкнули і заходимо у додаток All Powers.
Він працює тільки через Bluetooth. Це не дуже серйозна паверстанція, саме мається на увазі не промислово. Вона тут показує інпут навантаження, аутпут. Тобто ми можемо вимикати, бачите, вмикати AC-модуль, DC-модуль. При тому, що ми можемо тут у налаштуваннях поставити тихий режим, стандартний і швидкий. Це лише залежить, ну, наприклад, Fast Mode, ви зараз бачите, скільки воно заряджається при Fast моді. При стандартному режимі вона буде заряджатися там 260 Вт приблизно, і при тихому це зовсім такий дуже повільний режим. Є Eco-мод, вона буде вимикатися автоматично через деякий час простою, і бачите, там 1 година. І є в нас що? Є оновлення прошивки, це конкретно під інженерні якісь вимоги. Більш нічого тут для нас цікавого немає. А давайте підемо з вами зараз, перевіримо стандарти швидкої зарядки, які дають ці Type-C, Type-A. І, звісно ж, потім перевіримо навантаження, яке вона тримає, і зробимо висновки. Тож переходимо далі. Тепер деякі тести. Стосовно самої паверстанції, ми спочатку з вами протестуємо, які в нас є тут стандарти швидкої зарядки. Спочатку тестуємо 100-ваттний порт. Так, Type-C порт в нас видає Power Delivery 3, Power Delivery 2, 100 Вт і MTK PE1, PE2 2.0. Тут зрозуміло. По Type-C зрозуміло. Type-A перевіряємо. Ну, ми так побачимо. Apple BC 1.2, Quick Charge 2 до 12 вольт, Quick Charge 3, Samsung HFC 9 вольт, FCP 5 вольт і 9 вольт, і MTK PE1, PE2, скоріш за все, тут немає. Quick Charge нам покажуть все те саме. Нам ще потрібно перевірити, чи дає він чесні 100 Вт з Type-C. Для того, щоб ми розуміли, чи можна ноутбуки живити на Type-C через Power Delivery. Ну, давай закінчу. Все добре. Ви бачите ці стандарти швидкої зарядки. Тепер ми вмикаємо сюди наш навантажувач. Переводимо у 20 вольт. Вони заявили, що там є 100 Вт. Ми це зараз перевіримо. Чи чесний цей у нас павербанк, чи паверстанція, чи ні? Та ні, він чесний, 100 Вт, будь ласка. У нас є 100 ваттів. О, так, тут шикарно видно. А якщо більше дати 102, 104, в ньому навіть є запас по потужності. 120 Вт тримає. 120, 130. 132 Вт. Чесно кажучи, я вражений. 132 Вт. Чесних, 132 Вт. Давайте перевіримо розетку. В нас є, покажи, ось такий класний освітлювач. Кожна лампа в нас має певну потужність. І ми зможемо додавати і подивитись, скільки вона. Давайте. Все, увімкнули. Додаємо одну лампу. Дивимось. 44 Вт. Ще одну лампу. 120. Ще одну. 150. Ще одна. 190. Він повинен тримати 300 Вт. Ага, 230. Тримає. Щось нам потрібно ще додати. Ні, ми зараз ще дамо через навантажувач. Ще дамо тут такий момент. І подивимось, як він дійде до 300 Вт. Давайте вимкнули. Вимкнули. І погнали. Слухайте, ну він тримає 350. Тобто пікові 600 він 100% буде давати. Він зараз працює 350 Вт потужності. Він видає тут 100 і 250 в нас видає сам по собі освітлювач. Тобто станція чесна, вона має прикольну, скажімо так, потужність і ще й має надпотужність. Тому давайте вже, мабуть, робити висновки з вами. У якості висновків скажу. Ви знаєте, безліч можливостей
у такому маленькому форматі. Я тягаю з собою таку паверстанцію дуже-дуже класно. В мене в магазині така паверстанція, в мене в магазині зараз дві, S2000 Pro, і стоїть ось такий All Powers Volex P300. S2000 Pro – це на 1,5 кВт, вона забезпечує освітлення, наприклад, для лампового освітлення, для освітлення там у нас дзеркального, в мене магазин одягу ще є. А цей Volex в мене стоїть там, де термінальна зона, термінал, плюс касовий принтер, чековий принтер, плюс, що ми там? Роутер, і ще в мене там фібер-термінал, це для оптики, який працює без світла. Те саме в нас у офісі, ми навіть дуже потужний роутер ставимо сюди під Xiaomi 10 гігабітний, плюс оптичний термінал, спокійно тягає. І саме цікаве, що все вмикається, нічого навіть не помічає цих перепадів. Це дуже класно, що є UPS, бо в неї є захист, це безпечні станції. Є захист від овервольтажу, від низького вольтажу, від оверамперажу, від перегріву, від короткого замикання. А я вам поясню, справа у тому, що, наприклад, у нас в Україні буває, що там блекаут, потім увімкнулась у нас в мережі 180 вольт. А ви знаєте, що в такому випадку буде? Будуть рости ампери для того, щоб наздогнати швидку зарядку, яка є у паверстанціях. Починається щось грітись і все, і може виникнути пожежа. Паверстанція реагує, вимикається з помилкою Е2, і все дуже-дуже добре закінчується. Бо, знаєте, там у телеграм-каналах, як пишуть, вибухнула паверстанція. А які паверстанції вибухають? Вам же ж не пишуть, які там бренди вибухають. Це не відноситься до тих станцій. Я не кажу, що це тільки All Powers. Ні, багато є цікавих паверстанцій, які мають дійсно класний захист через BMS-контролер, через додаткові датчики. І All Powers відносяться також до них. Великий ресурс, великі можливості. Ми рекомендуємо. І інші паверстанції теж ми рекомендуємо, які є в опису під цим відео. З вами був Бавел. На каналі Технозон і Техномагія. На все добре.